Їм не стали на заваді ані дощ, ні болото, бо вони справжні чоловіки. Чемпіонат західного регіону з регбі-15 проходить за планом у будь-яку погоду. В ній приймає участь львівська команда, збірна двох команд «Сокіл» і «Батяри», рівна команда, що власне вони сьогодні були, і Івано-Франківськ «Ролот», і «Катерин». Ці команди ми всі мали приймати участь в вищій лізі, але в зв'язку з тим, що дуже великі запроси вищої ліги, великі внески, потрібно платити, і всі команди не мають таких коштів. Регбі для тернополян не зовсім звичний вид спорту. Команда молода, проте вже добре згуртована. Практично рік, ми вже є на плаву, про нас знають, ми граємо на чемпіонатах України, в регбі-7 граємо, в регбі-15 граємо, тобто ми вже за себе заявили, і це перша наша така гучна перемога. Суперова гра, і мені сподобалося. Я відіграв, правда, перший тайм. Мені сподобалось те, що нарешті команда згуртувалася, і на відміну від попереднього разу, коли ми грали з Франківськом, ми показали скоординовану спільну гру, і вона показала свій результат. Перемога Терена – це добрий знак. Першу у чемпіонаті західного регіону з регбі-15 перемогу тернопільський Терен здобув над регбійною командою Рівнем, залишивши її на останньому місці турнірної таблиці. Проте суперники поверталися додому без образ. Іграли ми трошки слабенько для цієї команди. Погода трошки нас підвела. Слизько дуже, м'яч дуже слизький, ніхто не витримує м'яча. Але всі довольні. Це грали ми в своє удовольствие. Регбі загартовує волю і тіло. Це спорт для мужніх людей. Саме таких потребує сучасна висока політика, каже Ярослав Джоджик. Якщо б була моя воля, я би всіх політиків, які прямують у вищу лігу української політики, обов'язково перепускав через тривалу участь в регбійних матчах. Я переконаний, якщо б ці люди пройшли такі випробування, то не було б такої кількості тушок у Верховній Раді України, яку ми сьогодні маємо. Лідерами чемпіонату поки залишаються збірна двох львівських команд «Сокіл» і «Батяри» та Івано-Франківський «Роланд». Тернополяни надії не втрачають, бо спорт обрали до душі. Чому регбі? Ну, по-перше, це контактний вид спорту, це чоловічий вид спорту. Він дає можливості більше адреналіну, він, ну, тобто, дає забутися, трошки забути від того іншого життя, яке є за межами поля. Ну, власне, це є регбі. Після цього ви в житті всі мирні і спокійні? Так.